з Німеччини ми бачимо, що відбувається тепер, але тоді прокоментуйте свіжі заяви французького президента Еммануеля Макрона. Президент Франції закликав Папу Римського поспілкуватися з президентом США Джо Байденом, російським патріархом Кирилом і з Путіним для швидшого закінчення війни. Зацитую. Нам потрібно, каже Еммануель Макрон, щоб Сполучені Штати, увага, сіли за стіл переговорів, щоб сприяти мирному процесу в Україні. Джо Байден має справжні довірчі стосунки з папою. Папа може вплинути на нього для відновлення американської участі в Україні. Я взагалі не розумію, що такого Макрон наговорив. Дуже сподіваюся, що це помилка якась перекладу. Ну, те, що ви сказали, ну це безглуздя просто. Ну, якщо це Макрон таке говорить, то там також є якась. Ну або просто хочуть попіаритися, ну просто привернути до себе увагу, і щоб на нього також звернули, зрештою, також увагу, що він виступає з якимись миротворчими зусиллями. Ну це абсурд. Ну просто отрафінований абсурд. 21 століття на дворі. Ну, Сполучені Штати Америки є світською державою, Україна є світською державою. Ну, навіть Російська Федерація, да, попри цю клерикалізацію політики, яка там відбувається, ну, тим не менше є світською державою. І я схильний думати, що там не вплив церкви на державу є серйозним, а навпаки, вплив держави на церкву є визначальним. Ну, як він собі це уявляє? Що, може, ще Вселенський собор зберемо? То є, ну, абсолютно безглузда заява, яка ніяк не вплине, знову ж таки, на динаміку процесу. Ну, просто я навіть трохи про інше. Знаєте, я про те, я здивований, чому це французький президент намагається всадити американського президента за стіл переговорів з російським президентом, щоб вони там домовлялися по Україні. Ну, тобто це повторення кремлівських тез про те, що тут в Україні воюють американці. Тому виходить, що американський президент має замирюватися з президентом російським. Ну, я би не так був категоричним в плані того, що це повторення, але погоджуюся з вами в тому аспекті, що так, така інтерпретація є цілком припустимою, і така інтерпретація є деструктивною. Ну, тому вона і не буде мати, ну, жодних наслідків і жодного впливу. Тому, ну, розумієте, є величезна інерція. Тобто дуже важко було зрушити цей процес з мертвої точки. Але після того, як він вже з мертвої точки зрушився, то тепер зупинити цей процес також буде, ну, більше, ніж просто складно. І я не думаю, що на сьогоднішній день там якимись такими заявами, ну, Макрона. До речі, Макрон також собі дещо суперечить. Тому що після того, як українські збройні сили звільнили Харківщину і були виявлені чергові приклади і випадки воєнних злочинів росіян, ну то він сказав, що не може бути встановлено миру без відновлення справедливості, а справедливість не може бути відновлена без покарання винуватців. Ну, тобто, і тепер як це? І епітім'ю накладуть на тих людей, які вбивали, гвалтували, катували. Чи як він собі це бачить? Як він собі бачить цю відповідальність? Тому, ну, це просто, я схильний думати, у нього є свої виборці. У Франції є свій внутрішньополітичний процес. У нього є свої радники, є політтехнологи, які дають йому поради. Ну, як він повинен реагувати на ті чи інші процеси і на ті чи інші настрої, які мають місце у французькому суспільстві. Ну, хто проти миру? Ну, тобто, хіба погано бути за мир? Ні, за мир бути дуже добре. Ну, хіба погано виступати проти війни? Ні, виступати проти війни завжди дуже класно. Тобто, це завжди виграшна позиція. Ну, от він на цьому і спекулює, але водночас він прекрасно розуміє, що, ну, всіма цими спекуляціями, всіма цими заявами проблема не вирішиться. І тому ми бачимо, що в той же самий момент і Франція, і Німеччина, і Сполучені Штати Америки тільки нарощують, ну, військово-технічну допомогу Україні і будуть нарощувати далі. Ну, і сьогоднішні, знову ж таки, зустрічі і заяви президента, ну, вони про це свідчать, що ну, точно, ми можемо і далі розраховувати на підтримку з боку. Я би не говорив союзники, оце не зовсім правильний термін, я би сказав так, партнерів. Ну, тому що союзниками вони гіпотетично можуть стати лише тоді, коли ми з ними підпишемо відповідні, ну, угоди. Ну, да, це оце, якщо згадати Київський безпековий компакт. От там дійсно ми можемо вже двосторонні угоди якісь підписувати, і тоді вони будуть брати на себе певні союзницькі зобов'язання. На сьогоднішній день це можна розуміти
розцінювати просто як такий вимушений, але все-таки акт доброї волі. Тобто юридично це, ну, вони не були зобов'язані все це робити, але вони це роблять. Тому що, знову ж таки, як правильно сказав з цього приводу Зеленський, це є не акт якоїсь доброчинності, це є інвестиція європейських держав і держав-членів НАТО у власну безпеку. Тобто на сьогоднішній день Україна насправді, захищаючи свою територіальну цілісність і державний суверенітет, водночас вирішує цілу низку дуже важливих безпекових завдань, які є актуальними навіть не тільки для Європи. І це також треба усвідомлювати.